Вітаю, мої дорогі небагаточисельні підписники. Було питання в коментарях стосовно того, як зроблена маркіза і як її відкривати так, щоб вона стояла на твердій поверхні, в яку не можна вбити кілки і розтяжки розтягнути. Тут закріплені стійки, які зроблені з 3-метрових ручок для валіка. Їх 4 штуки. 2 з них це вертикальні підпорки, і 2 це горизонтальні розпорки, які власне роблять тент жорсткою конструкцією, що дозволяє йому стояти на твердому ґрунті. Тент замовлений з Китаю, це отакий 3х3 з наметової тканини, з Оксфорда чи що воно таке. Чохол, який прикріплений до кузова, зроблений теж з Оксфорда 600-го, це вже робив я. Тут відповідно 2 шматки по 1,5 метри і отакий от шматочок, який перекриває, ну так як ширина тканини у нас 1,5 метри, то щоб зробити чохол на 3 метри довжини, доводиться робити це отаким чином. Ну, далі будемо. Тут треба окремо зупинитися на ручках для валиків або наших стійках, тому що 2 з них мають отаку М8 болт, отакий М8 болт на тільки одному кінці, а 2 з них мають на 2 кінцях. Для чого це зроблено? Ті, які втикаються, точніше ставляться на землю, їм не потрібно ніякого, ну це можна зробити якісь гострі кінці, які будуть фіксуватися на м'якому ґрунті. Але якщо ми їх зробимо, то вони не будуть нормально стояти на твердому ґрунті, як асфальт. А оці фіксуються як з боку автомобіля, так і з боку кінця тенту. Коли я їх робив вперше, я використовував рідні пластикові кінці, які зроблені для того, щоб вставлятися в валік. Але вони дуже тонкі і з дуже поганого пластика. Тому я би рекомендував замінити їх на секцію з півдюймової труби сантехнічної, в яку вставити той самий М8 болт, зафіксувати гайкою з одного кінця, іншого кінця, і потім саморізами або іншим шляхом зафіксувати в трубі. Ось так виглядає вставка в ручку. Діаметр шайби відповідає внутрішньому діаметру ручки, там 25 мм, відповідно просто вставляємо і фіксуємо. В трубу легко вкручуються саморізи, можна спробувати на клей, хоча саморізам я довіряю більше. Важливий момент. Тент має з 2 кінців, з боку автомобіля і з переднього краю, отаку алюмінієву трубу, яка зафіксована через рідні люверси тента в 3 місцях і тримається тут. Воно, звісно, притискає його не по всій довжині, але якщо ми провертаємо таким чином тент, то край виходить рівним. І для стійок є один отвір і другий отвір. Той, що ближче до краю, це вертикальні стійки, той, що наступний, це горизонтальні стійки. Далі я покажу, як я виправляв свою помилку. Я тут поставив різьбову заклепку, але це додає більше роботи при монтажі горизонтальних стійок, тому я висверлив різьбу.
От, спочатку я допустив помилку. Я вкрутив спочатку вертикальні стійки. Зручніше і правильніше спочатку вкрутити горизонтальні, зробити тент жорстким і після того поставити власне вертикальні. Погода зараз помірно вітряна, тент стоїть. Кутові розтяжки, якщо це м'який ґрунт, відтягуються під 45 градусів в землю і цього вже буде достатньо. Я не кажу про дуже вітряну погоду, коли треба штурмові з гумками, з пружинами. Це вже інший рівень. Який ще плюс від цих горизонтальних розтяжок, крім того, що вони надають жорсткості тенту? За них можна закріпити бокові стінки, які перетворять цей тент на таку собі маленьку кімнатку. Ці стінки є на тому ж Аліекспресі є зроблені сітки затіняючі, тобто вітер буде проходити через неї, але не буде парусити і відповідно можна використати. Ну і також сьогодні я вирішив замінити стропи з фастексами, які використовуються для фіксації тента в згорнутому стані, і штоків для тента. Ну, для цього мені необхідно було відкрутити, тому можу показати, як виконано кріплення до корпусу. Це також Юністрат, такий самий, як на багажнику. В ньому закладні гайки, на них я кладу алюмінієву проставку для того, щоб зробити площину, щоб воно жорсткіше сиділо, і таких 3 на всю довжину.